Привіт! Ти готов підірватися по повні? Тоді сьогодні на тебе чекає великий концерт гурту «Радіо Тапок». Будемо запалювати! Цей вечір стане по-справжньому спекотним, тому що розривати сцену буде рок-колектив, який отримав популярність завдяки своїм оригінальним каверам світових хітів на YouTube. «Радіо Тапок» був створений ще у 2016-му. Його засновник і вокаліст Олег Абрамов, якого друзі називають Тапок. Також таким був його нікнейм в одному з інтернет-чатів. Тож над назвою довго не думали. Подобається цей гурт? Так. Розкажи, що вони співають? Вони перекладають пісні із звісних відомих груп на російську мову. Мені дуже подобаються ці пісні. Ось я слухаю. А де ти їх вперше почув? На YouTube. «Радіо Тапок» набув популярності завдяки авторському перекладу і живому виконанню всесвітніх хітів. Вони переспівують іноземний рок російською, намагаючись не відступати від оригіналу. Олег зазначає, що справжньою справою його життя стало захоплення перекладом цікавих заморських хітів. При цьому своє знання англійської мови Абрамов не вважає досконалим і з посмішкою говорить про те, що іноді навіть звертається до Google-перекладача. Творчеством данного проекта познакомился недавно, относительно, примерно месяц-два буквально. Вот, мне очень понравилось качество. У него очень много песен, и они, в принципе, все идут, к сожалению, не его, то есть это идут кавера, то есть он берет известных исполнителей и, соответственно, переводит их на более понятный язык. К сожалению, русский. Будем ждать украинский кавер. Я хочу получить максимально классные эмоции, то есть повеселиться с ребятами и, соответственно, уйти довольным домой. Порвав зал з перших акордів. Всі присутні підхоплювали мотиви відомих хітів і криками та оплесками підтримували учасників групи. Не обійшлося і без Circle Pit. Це звичайне явище на рок-концертах, коли натовп фанатів створює коло біля сцени. Сьогодні кожен присутній зміг відчути заряд живої рок-музики і енергії, від якої може зірвати дах. Мені також дуже сподобалося, хоча завжди здавалося, що рок-концерти – це не моє, тож була приємно вражена. Я була вперше на рок-концерті, атмосфера тут просто шалена. Як завжди для вас, це найцікавіше тільки зі мною. Цілую!